Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 6 ранку 4 березня. Станом на 6:20 пожежу в учбово-тренувальному корпусі Запорізької АЕС у місті Енергодар ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Основні зусилля окупантів зосереджено на оточенні Києва та послабленні супротиву в заблокованих населених пунктах. В ході виконання цього завдання угрупування Збройних сил Російської Федерації вичерпали основну частину оперативних резервів та почали підготовку перекидання додаткових сил та засобів. На Волинському напрямку противник силами 2 батальйонно-тактичних груп перейшов до оборонних дій в районах населених пунктів Поліське та Кухарі. На Поліському напрямку угрупування окупантів, що складається з військових частин Східного воєнного округу, силами до 15 батальйонно-тактичних груп проводить наступальну операцію у смузі Козаровичі, Вишгород, Фастів, Обухів, зосередження зусиль на напрямку Бишів, Українка. Основні сили противника блоковано та зупинено в районі Макарова. Окупанти відійшли від Бучі та аеродрому Гостомель. На Сіверському напрямку ворог проводить наступальну операцію на смузі Остер, Зазим'я, Березань, Вишеньки, зосереджуючи зусилля на напрямках Києва, та проводить перегрупування з метою продовжити наступ у напрямку Броварів. На Слобожанському напрямку угрупування військ противника проводить наступальну операцію, зосереджуючи зусилля на напрямку Новомосковська. Блокує Харків з півночі, захопив Балаклею. Противник не досягнув успіху в районі Охтирки і зосередив основні сили в районі Гадяча та Зіньківа. На Донецькому напрямку війська РФ продовжують наступальні дії для розвитку тактичного успіху на Новоайдарському, Волноваському та Маріупольському напрямку. Вийшов до населеного пункту Новоолександрівка. Маючи значну перевагу в техніці, противник оточив Маріуполь. На Луганському напрямку веде бойові дії в напрямку населеного пункту Старобільськ. На Таврійському напрямку противник зосередив зусилля на напрямку Миколаїв-Вознесенськ і продовжує наступ у напрямку Запоріжжя та Маріуполь. Окупанти були зупинені на Миколаївському напрямку, але мали частковий успіх на напрямку Вознесенська. Зафіксовано переміщення великої кількості автомобільної техніки з тимчасово окупованої території Криму, в якій окупанти здійснюють перевезення злочинців з тюрем для організації безладів у Миколаївській області. У Чорному морі морське угрупування російських окупантів виведено з морських баз із завданням уражати надводні сили українських ВМС. Одночасно противник продовжує підготовку до висадки морського десанту в районах затоки Чорноморська. Прикриття груп здійснює загін кораблів вогневої підтримки і ракетно-катерна ударна група. Також на Чорноморському узбережжі відмічено залучення бомбардувальників Су-24М та зафіксовано скидання касетних бомб РБК-500. Прикриття забезпечували винищувачі Су-30СМ. На всіх напрямках противник має втрати. Демотивовані окупанти здаються в полон та кидають техніку. Ці трофеї допомагатимуть бити російських загарбників. Боротьба триває. Перемога буде за нами. Слава Україні!